Пластиковий декор, штучні квіти, яйця у наліпках. Деякі наші великодні традиції шкодять довкіллю, кажуть у Східноєвропейській агентурі з охорони навколишнього середовища. Та запевняють, у цей час кількість відходів збільшується приблизно на 30%. Та як же провести свята з меншою шкодою для природи? Поговоримо з координаторкою Всеукраїнського екологічного руху «Let's do it Ukraine» в Дніпропетровській області Веронікою Кудлай. Вітаю, пані Вероніко. Вітаю вас. Рада вас бачити та рада говорити з вами на цю дуже важливу тему. То підкажіть, який же ж вихід із ситуації? Нам необхідно відмовитися від наших традицій? Чи, можливо, все ж таки є якісь альтернативи? Я вам скажу так, що є альтернативи, звісно, екологічні. Наприклад, використовувати під час великодніх свят багаторазові форми для пасок, екоформи для яєць, які вже продуктові магазини роблять для нас. Також це сумки, так, які зроблені з соломи, щоб пластик не використовувався, та поліетилен, для того, щоб він не, як сказати, не забруднював нашу екологічну систему. А чим можна замінити популярні термоплівки для яєць? Можливо, маєте якісь лайфхаки? Дійсно, я маю лайфхаки. Ще наші бабусі, напевно, його використовують. Зараз мода на них є. Ми можемо красити яйця, наприклад, завдяки бурякового соку, морков'яного, шпинатного, березового листя. Або ж, якщо ви знаєте, видатний шеф-кухар в Києві Володимир Ярославський запропонував крашити яйця завдяки липшпінню цибулі та капронових колготках. А як бути з великодніми кошиками? От хтось їх збирає самостійно, а хтось вже купує готові пасхальні набори. Вони теж небезпечні для довкілля? Так, вони дуже небезпечні, тому що багато барвників та пластикові речовини. Я рекомендую використовувати більш екологічні та, наприклад, які зроблені з соломи або з дерева. Це буде краще для нас, для нашого здоров'я, тому що барвники та пластик, він шкодить нашій шкірі, ендокринній системі, репродуктивної системи та, звісно, дихальної нашої системи. Ще одна актуальна тема – це штучні квіти у поминальні дні. У нашому місті вже навіть кілька років діє заборона на їх продаж. Чому ж вони настільки небезпечні та чим їх краще замінити? Краще замінити, звісно, на живі квіти. По-перше, вони будуть радувати глаз та не шкодити нашому здоров'ю. Ось, наприклад, можна робити якісь композиції або на столі, так, або ж у вазі. І дійсно був введений закон у Дніпрі в 2017 році, що не можна продавати штучні квіти. Якщо ми будемо їх продавати, то буде великий штраф у розмірі 1200 гривень. Ну і, можливо, ще маєте якісь лайфхаки, як зробити наш Великдень більш екологічним? Ви знаєте, я хочу сказати, що треба постійно щось експериментувати та, як сказати це, доглядати за нашою природою і не вживати пластик, барвники. І все буде добре, мені здається. Дякую вам за такі змістовні та корисні поради. А я нагадую, у студії відкрито була координаторка Всеукраїнського екологічного руху «Let's do it Ukraine» в Дніпропетровській області Вероніка Кудлай. Говорили з нею про екологічний Великдень.